якщо люди знають про такі випадки, вони заходять на сайт Тернопільської міської ради, є розділ у нас актуально про коронавірус. Там є акція «Попіклуйся про сусіда», де вони заходять і анонімно можуть реєструватися. Якщо ж не анонімно, вони можуть телефонувати на 1580 або на 102 і сказати про те, що є в них в їхньому будинку. Вони всі фіксуються в єдину базу, тобто ми за кожну ситуацію безпосередньо виїжджають правоохоронні органи, медики. Тільки буде реагування, ми відповідно будемо знати про результат, що дійсно робиться, чи дійсно такі є особи, які не дотримуються самоізоляції.